Вітаю. Вітаю на сьогоднішньому ефірі. Вітаю. Ми будемо сьогодні малювати квітку. Вітаю всіх, хто приєднується. Вітаю! В нас сьогодні досить цікавий буде ефір. І я сьогодні покажу, навіщо майстри петриківського розпису додають клей у фарбу. Поки зачекаю трішечки, поки всі збираються. Вітаю! Вітаю всіх на сьогоднішньому ефірі. Сьогодні я буду показувати, для чого майстри додають клей у фарбу. Вітаю! Ефір я буду намагатися зберегти. І всі ефіри, які я проводила до цього, знаходяться на моєму YouTube-каналі. Посилання ви знайдете в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки. Вітаю вас! Сьогодні я покажу вам, навіщо майстри додають клей ПВА у фарби. Тож, вітаю на сьогоднішньому занятті. А малювати ми продовжимо тими фарбами, що я купила в магазині мас-маркету. Зараз, якщо знайду, то покажу коробочку. Ось такі вони. Я вже обрала кольори. Зелений, блакитний, білий і синій. А ще візьму темніший зелений. А ще знадобиться клей ПВА. Ну і, звісно ж, пензлик котячка. В мене він не один. В мене їх декілька для різних цілей. А ще в мене є ось такий звичайний пензлик. Це синтетика, круглий з гострим кінчиком. Ще одна котячка, більшенька. І рогозинка. В мене питали, як я працюю рогозинкою. І ось сьогодні я ще і розповім, як я працюю рогозом. Ще для вимішування фарби нам знадобиться лопаточка мастихін в мене. Можна взяти будь-яку лопаточку. Стеки для пластиліну, кулінарні стеки підійдуть. Дякую, дякую вам за серденька. Дякую, щиро дякую за серденька. Дякую вам. Так. І визначимось, з якого кольору ми почнемо і з якого елементу. Я заздалегідь ось такі простенькі мальовочки. Я не знаю, як будуть розташовані ще кольори. Я просто сьогодні склала ось таку композицію. Не знаю, чи видно, бо я її послабила ластиком для того, щоб не проглядало через фарби, бо я буду показувати сьогодні техніку продавлювання. А там прозорий мазочок при цій техніці. І може бути видно олівчик, а я цього не люблю. Мабуть, розпочну з блакитного. Ось така, бачите, густенька фарба у нас в тюбику. Я навіть більше візьму.
то мені не вистачає зазвичай. Далі я додаю клей. Зараз побачимо, як поєднається клей з фарбою. Чи не буде конфлікту. Бо минулий раз я брала жовточок і в деяких фарбах був конфлікт. Як бачите, тут фарба не втратила своїх властивостей, не згорнулася, не пішла комочками. Я ще хочу провести експеримент з цією фарбою і додати жовточок, помалювати жовточком, суто жовточком. Бо жовток в мене зазвичай він уже з оцтом підготований для малювання. Чому з оцтом? Для того, щоб гарно зберігався. І тому я підозрюю, що фарба могла ще згортатися від жовточка. Точніше, від оцту, вибачте. Бо жовток, мені здається, не повинен реагувати. Я ще, бачите, додаю водичку у фарбу, бо вона досить густенька. І гарненько-гарненько розтираю. Це гарненько підготувати фарбу на початку роботи. Це вже половина успіху. Щиро дякую за вподобайки. Я беру пензлик, котячку і по техніці продавлювання. Як же вона робиться? Ось тут в квіточці, і, до речі, ця квітка, в мене був запит, питали, як побудувати таку ідеальну квіточку. Ілюш, закрий, будь ласка, двері. Як побудувати таку ідеальну квіточку? І я сьогодні записала майстер-клас, як же я будую ескіз цієї квітки. Декількома способами, там три способи. Майстер-клас є на моєму YouTube-каналі, посилання є в шапці профілю. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте ваші питання. Я буду робити між пелюсточками зернятка такі. Дивіться, я ставлю зернятко і придавлюю на п'яточку. Виходить такий відбиток біленького паперу. Оце досягається за рахунок клею ПВА, ця прозорість. Як я люблю цю техніку, просто сидиш ось так, релаксуєш і тапаєш по паперу, а ви тапаєте мені там по екрану. Дякую вам. Ваші вподобайки, вони просувають мій канал, а це значить, ще більше людей дізнається про наш ефір і про Петриківський розпис. Петриківський розпис – це перлина українського мистецтва, це справжній скарб. Унікально, але тільки українці малюють котячим пензликом. Ще китайці, але китайці котячим пензликом творять свою каліграфію. А в чому унікальність котячого пензлика? Тому що він дуже м'який і дозволяє робити тоненькі візерунки на малюнку.
ще дозволяють робити такий мазочок типовий, як зернятко. Ось це зернятко. Одне. А поряд давайте поставимо ще два. І ще мені мало, я ще поставлю. Ось така краса у нас вийшла. У мене тут ще китиці. Я їх теж затапаю зернятками. Я ще такого листочка не малювала. Фантазую разом з вами. Бачите, мене питають, де я беру натхнення. А ось тут воно народжується разом з вами. Знову в мене на фоні кіт бунтує. Закрили двері, а він ще не вміє відчиняти. Поки в мене сохне фарба, подивлюсь, що в мені тут пишете. Так, о, подобайки, подобайки летять, дякую вам. Ви майстер своєї справи, дуже гарні роботи, око не відірвати. Дякую вам щиро, дуже приємно. Добрий вечір, рада вас бачити в ефірі. Добрий вечір. Я теж рада всіх бачити. Так, трошки перегорнула, більше не бачу коментарів. Якщо щось загубила, ви мені пишіть іще раз. Бо я тут сама собі і модератор, сама собі і майстер. Поки я працювала, фарби трішечки підсохла, тому я додаю водичку у фарбу. Просто вмочаю мастихін у воду і вологим мастихіном ще раз вимішую. Мастихін дуже зручна штука. І ось для вимішування фарби, якщо будете обирати саме мастихін, обирайте, щоб був пружній кінчик. Мені, наприклад, таким працювати легше, бо я купувала, у мене є мастихін, там він такий, як дубовий. І він не пружинить, як скляний. А тут пружинить і дуже зручно, гарно вимішується фарба. І ось так вигинається. Так можна всю фарбу прибрати з мастихіну одним боком іншим. Це я візьму рогозиночку. Рогіз. Рогозинка. Це паличка, вирізана зі стебла рогозу. Рогіз росте на озерах, на болотах і використовується в малюванні, в творенні петриківського розпису. Ним можна дивитися в попередніх майстер-класах. Я протягувала ці мазочки пензликом, а зараз я протягую ці мазочки рогозом. І виходить свій особливий мазок. Я стараюся, щоб мазочки були один до одного.
так, як і пензлик, після кожного разу ось провела мазок і знову вмочую фарбу. Провела і знову вмочую фарбу. І ще ось цю половинку листочку. І ось іще одна особливість клею пера. Фарба стає, набуває такої дуже потрібної консистенції для малювання рогозинкою. Мазочок довше ведеться, інша в'язкість стає у фарби. Можна довго пояснювати, але краще один раз спробувати, і ви зрозумієте, чим відрізняється додавання жовточка від додавання клею. Різниця є. Раджу знову ж таки спробувати і те, але не одночасно. Або клей використовуєте, або яєчний жовточок. Дякую вам за вподобайки. Щиро дякую. Далі. Далі я, поки в мене тут блакитна фарба є, ось вона, я до неї додам зелену. І ще попрацюю з листям. Треба кота впустити. Кіт, заходь. Тобі сумно самому? Сідай ось тут. Будеш сидіти? Тобі сумно? Сідай. Будеш? Спати будеш? Сідай, тут тобі вподобайок накидають. Дякую. Дякую. Сподіваюсь, вподобайки вже коту. Йому дуже приємно, він навіть мурчить, не знаю, чутно чи ні. А я поки кіт мурчить, я винішую фарбу. Я тут дозволяю сидіти, якщо ти не будеш заважати. Я в зелену теж додаю пива, додаю водичку. І теж гарненько розтираю по паліті. І далі домальовую другу половинку нашого листочку. Бачите, сьогодні в нас ефір з його величністю котом. Та як прекрасно, він навіть тут буде спати. Будеш спати тут?
Мені сьогодні писали, що це джерело пензликів. Але поки що це не джерело пензликів, це джерело царапок. І ти в прямому ефірі, не роби цього. Ну, кіт, ну, будь ласка. Він чомусь, коли відчуває, що попав у кадр, починає лизатися. Ну, з другим котом така ж історія. Я тільки наводжу на нього камеру. Кіт, я тебе не знімаю. Можеш не старатися. На іншого кота теж, коли наводжу камеру, хочу сфоткати, він починає вмиватися. Малювання петриківського розпису заворожує та надихає. А кіт допомагає. Кіт, ти допомагаєш? Так, малювання петриківського розпису дійсно надихає. І заспокоює. Знаєте, що я робила під час облоги Чернігова 2 роки тому? Що було робити? Я малювала. Це мене рятувало. Так, я малювала петриківський розпис. І не знаю, чи то монотонне малювання мене заспокоювало, що петриківський розпис, він потребує максимальної концентрації. Бо якщо ти не сконцентруєшся, красива довершена мальовка не вийде, нічого не вийде. Потрібно сконцентруватися. І ось, чи це, чи те, що все-таки петриківський розпис, він йде від нашого коріння. Тобто, малюючи петриківський розпис, ми звертаємось до нашого коріння. Це мене рятувало. Я трішечки синього, дивлюсь, що мало його. Я хочу, щоб був саме синій, а не блакитний. Так, знову рогозинка. Я спробую пелюсточки, зараз подивлюся, чи вийдуть вони контрастні відносно квітки. Не дуже вони контрастні виходять. Але намалюю, а потім подумаю, що можна з цим зробити. Бо вже ж одна є. Рогозинка – це такий норовливий інструмент. Якщо ви намалювали, то поверх вже не вдасться. Тому, коли малюєте рогозинкою, намагайтесь це зробити в один мазок, без виправлень.
Це дерев'яна паличка? Ні, це рогозинка. Це як шматочок великого, від великого стебла рогозу. Рогіз – це рослина така, росте на болотах і на озерах. Має такі клітиці коричневі. Я не знала, що ним теж малюють. Так, ним малюють в Петриківському розписі. Я не знаю, чи малюють в інших розписах, а ось в Петриківці малюють. Котячий пензлик, рогі, соска, пальчики, квачик. То все з Петриківського розпису. Тут спробую протягнути. Я завжди експериментую, коли малюю ось такі маленькі мальовочки. А потім, якщо мені дуже сподобалось, тоді беру квіти в роботу. Можна сказати, що це такі ескізи невеличкі. Якщо якась квіточка вийшла не дуже виразною, з неї народжується велика композиція. Далі знову беру мій улюблений котячий пензлик з хвоста. Зазвичай майстри беруть з грудки хутро. І я беру з грудки, але в якості експерименту вирішила взяти трішечки хутра з хвоста, з самого кінчика. Щоб дуже зачіску коту не псувати. Бо якщо зсередини хвоста вирізати, то буде залисина. Буде некрасиво. Тому я зрізала трішечки з кінчика, зробила пензлик. І він так відмінно працює. Мені подобається. У відбиточку видно, як відбиток хутра. Це не в кожного пензлика таке. Гарний пензличок саме для відбитків. Я ще тут трішечки плямок наклецала. Таке буває в роботі, але це не привід розстроюватись. Це привід додати якийсь елемент. Бачите, іноді нам робота сама підказує. Ну, додай мені ще щось.
вчиться малювати тільки не для дрібних елементів, для дрібних елементів котячка, тільки котячка. А я використовую ще синтетичний пензлик з гострим кінчиком, зараз покажу. Ось такий. А для перехідного мазочка, для промальовування цибулиночки, також таким пензликом виходить особливий мазок. І ось деякі майстри замість ось такого круглого з гострим кінчиком, синтетичного, беруть або колонок, або білку. Частіше в петриківському розписі береться білячий пензлик, не колонок. Колонок рідше. Далі я буду зводити і оздоблювати композицію. Тож цей пензлик для продавлювання відкладаю, а беру свій улюблений пензлик для оздоблення і візьму темно-зелену фарбу. Вона, бачите, теж густа, тож потрібно додати водички. Гарненько розтираю фарбу з водою, щоб не було комочків, щоб вона була однорідною консистенції, як рідка магазинна сметанка. А вже дуже гарно виходить. Дякую вам. Це я тільки ще набрала композицію, набрала об'єм композиції. А далі чарування пензликом котячим. І ось саме тонкі лінії котячим пензликом. Я хочу отут відокремити відразу пелюсточки зеленим кольором. І також зеленим кольором додам трішечки оздоблення ось тут між листочками. Далі додам чаші листочки до кожної китиці з квітами або це бутони. В петриківському розписі переважно малюють фантазійні квіти. Але можуть і стилізувати квіти ті, що є в природі. Але також особливим способом, щоб глядач, дивлячись на квітку, ще подумав, а на яку ж квітку це схоже. Дивіться, ця квітка, що я малюю, зараз я її поверну, на яку квітку схожа з тих, що є в природі? Напишіть в коментарях.
Волошка, можливо. До речі, можливо. Хризантема, а бувають хризантеми такого кольору? Цікаво, блакитні. Я хочу собі такого. Я минула річ собі придбала розсаду хризантем, у мене було всього 4 кольори. Я так чекала, що вони зовсім-зовсім різні будуть. Була біла, бордова, жовта і рожева. І все. І вони повторювалися. Сон, трава, пролісок. І у мене так само. Так. І в мене зацвіли запізно хризантеми. Вже були морози, і мені прийшлося їх заносити в будинок. Вони вже доцвітали в будинку. І навіть деякі кущики у мене перезимували на підвіконні. Зараз відростають. Потрібно, напевно, розсадити, і в цьому році вони в мене будуть квітнути раніше. Бо я купила розсаду аж у червні. Я думала, вони в мене взагалі не розпустяться. Ні, розпустилися. Я в 21-му році купувала корейську хризантему. Вона мені сподобалась. А я декілька кущиків висадила у город до себе, в саду. І вони тоді в перший рік не квітли, а потім, ну, потім так сталося, потім сталося повномасштабне вторгнення, і ми були вимушені залишити свій будинок. І мене не було цілий рік вдома. І от уявіть, ми повернулися минулий рік, і я побачила, в мене восени заквітла хризантема. Ті, що були в горщиках, ті не перезимували. А та, що в городі, її не розсаджували, а вона все одно заквітла. І ось я цьогоріч собі, напевно, хризантеми буду садити вже не в горщики, а в город безпосередньо. І куплю саме корейську. Та, що зимує в нас. Хоча мультифлора, вона пишніша, але вона не така витривала. Її мені казали, оце та, що я минулий рік купила, мікс, це мультифлора. Я її забрала декілька кущиків в будинок. Мені казали, що її потрібно вкривати або заносити до підвалу. У мене немає часу. Я люблю, щоб було у саду красиво, але немає часу за ними доглядати в городі. Тож я хочу щось таке, щоб посадити, декілька разів, можливо, прополоти, і щоб в мене було красиво. Напевно, таке нереальне.
бажання, але так хотілося б. А штучно пофарбована біла хризантема може набути будь-якого кольору. О, це так. А цікаво, може хто знає, чим їх фарбують хризантеми? Чи можна пофарбувати в домашніх умовах? Це ж чимось треба, наскільки я розумію, поливати. Бо я бачила такі, такого кольору, ось саме як я малюю квіточку, бачила орхідеї в епіцентрі. Але я розумію, що то біла, просто пофарбована. Так. Додаю ще дрібних гілочок. У флористичному магазині запитайте. Ну, сумнівно, що вони розкажуть. А ви ще й фіалками займаєтесь, багато сортів. А, так, займаюсь фіалками. Глобально займалась до повномасштабного вторгнення. А потім я виїжджала. У нас під час облоги було холодно, в нас не було світла, а отже не було опалення, і вся моя колекція загинула. Зараз я трішечки відродила колекцію, але за той рік, що в мене не було фіалок, я зрозуміла, що я дуже від них залежна. Тому я не відроджувала, ну, що вони з'їдають дуже багато часу, тому я не відроджувала колекцію вже в таких розмірах, як була, немає на те наснаги. Тим паче, що живеш в приграничній зоні і не знаєш, що буде далі. Зараз взагалі планувати нічого не можна. Трішечки для душі завела. А на стелажах з підсвіткою стоять чи на підвіконні? На стелажах з підсвіткою, на стелажі. У мене був великий стелаж, а зараз залишила тільки маленький. І мене переслідує та проблема, що, напевно, і всіх вирощувачів фіалок, колекціонерів. Навіть з маленькою колекцією у мене нічого не вміщається, тож по весні буду розсаджувати і зайве виставлю в пропозицію. Хочу зменшити, багато в минулоріч нагребла, бо приїхала додому, нічого немає. І я сходила до знайомої, яка зберегла колекцію, взяла в неї сортів і кожного сорту розсадила не по одній штуці, а штучок по 5. Тепер розумію, що те я зря зробила. То мені забагато. Тож потеплішає, я виставлю пропозицію. Ось така квіточка вийшла. Хочу трішечки їй додати чогось світленького. Візьму до блакитного, додам білий колір.
візьму свій манесенький такий пендлик. Котячку також. І поставлю по два зернятка. Мабуть, іще треба було зробити світліше. Ще додам білого. Хай вже цей рядочок вигорне, а поверх ще додам білих зернят. Або ось так. О, я додам ось так крапочки. І цього буде достатньо. Такі блакитні. І трішечки виділяють, і трішечки висвітляють композицію. У мене взагалі є для крапочок такий інструмент dots. Але зараз я взяла пензлик. Можливо, за мною хтось повторює, а доцу під рукою немає. Тож, я показую, щоб ви зрозуміли, що для петриківського розпису не потрібно якихось особливих таких інструментів. Достатньо того, що є навкруги вас. Носики ягідкам, щоб було як у справжньої ягідки, як у смородини. Це теж фантазійні ягоди, бо настільки блакитних ягід в природі немає. Ось цим іще відрізняється петриківський розпис, що у нас кольори яскраві. Селянин після важкого трудового дня хотів прийти у хату, і щоб щось його так радувало. Якась композиція. Шпалер тоді не було, була побілена стіна хати. І ось, щоб щось виділяло. По-перше, розписували піч. Розписували скрині. Дивовижна краса з простих на перший погляд мазків та елементів. Дуже гарно. Дякую. Простих на перший погляд. Вони дійсно прості. І навіть якщо спробувати, вони прості. Петриківський розпис – це про майстерність. Для того, щоб навчитися петриківського розпису, не потрібно мати якихось природних здібностей. Потрібно мати велике бажання. Є бажання, у вас в це вийде. Посидючість ще. Віня, бачите, я вже малюю 50 хвилин на одному місці. Нікуди не побігла, ось посидючись потрібно мати. І кіт зі мною пів заняття займається. Напевно, на цьому і зупинюсь з цією квіткою.
вона вийшла в такій кольоровій гамі. Блакитно-зелені, цікаві. Я ще додам підпис. Обов'язково, бо я потім забуду. Підпис додаю гострим пером. Ріденько розводжу фарбу, що є на палітрі, що була в нашій композиції. І гострим пером вписую. Дякую всім, хто малював зі мною. Дякую всім, хто дивиться моє заняття в записі. Залишайте ваші коментарі під відео. Залишайте вподобайки. А можливо, є у вас якісь питання. Також залишайте в коментарі під відео. І я обов'язково в наступних відеоуроках на нього відповім. Як сьогодні відповіла на одне з питань, навіть на два моїх підписників. Це малювання рогозом і складання композиції. Гарного вечора і до нових зустрічей!